Ось цей стіл з присілка кевелів, селище Ясіня, це Рахівщина, Гуцульщина Закарпатська. Він дуже цікавий і дуже рідкісний, і тому викликав багато запитань, для чого саме він використовувався. Завжди розказували, що з нього їли, тобто була бідна родина, бідняцька хата, наче в ці вирізані миски насипалася їжа, потім якось вона милася. Тут є, от бачите, такі отвори, затикаються такими штуками, тобто можна було змити, і вода туди стікала, і знову можна було використовувати. Ось тут в столі є ложки, як шухлядка така невеличка, тобто до цих мисок. Мисок 6, але цікаво, що цей стіл також закривався. Тут є такі наче ставні, і він от таким конструкторським методом перетворювався, в принципі, на звичайний стіл, рівний, на який можна було ставити миски і так само споживати з них їжу. Ми попросили туристів, які прийшли в скансен на екскурсію, спробувати, чи було би їм зручно їсти з такого столу. От ми взяли ці ложки з шухлядки, закриємо їх зараз. Ну от, чи зручно би вам було якось нагинатися, брати звідти страву, теоретично? Кашку теоретично було б зручно. Тобто щось густе, так? Густе, так. А рідкі страви наляпали б? Рідкі, так. Ні, звичайно. Так? Незручно, бо далеко нагинатися. Да. Ну, в них були більші ложки, навіть рідкі страви. Було б зручно теж. При біді можна їсти. Так, звичайно. Було б що. Було б що, так.